Доброго дня всім шанувальникам найпрекраснішої гри у світі! За кілька хвилин розпочнеться драматичне протистояння, якого так чекають вболівальники. Я бачу, вони вже вщерть заповнили стадіон. Ось лунає стартовий свисток. І одразу небезпека. Мурчик проривається в штрафний майданчик. Вихід сам на сам. Удар. Гол! Філігранна гра хвостом. Рахунок подвоєно! Матч, друзі мої, завершено. Переконлива перемога України завдяки майстерності Мурчика.